Сьогодні на погоджувальну раду зберуться голови фракцій та парламентських комітетів. Вони мають визначити порядок денної роботи законодавців мінімум на наступний тиждень. Головні питання – бюджет поточного року та виконання умов асоціації з ЄС та кредитування МВФ. Нагадаємо, востаннє Верховна Рада збиралася 25 грудня 2015 року. Саме тоді, о 4-й годині ранку, було ухвалено держбюджет на 2016 рік. Карантин у столичних школах продовжили до 31 січня. Тимчасово призупинити навчання та обмежити масові заходи довелося через спалах епідемії грипу, який швидко розповсюджується по всій Україні. Йдеться про Київ, Київську область, Одесу, Ізмаїл, Кіровоград, Рівне, Херсон та інші. Після різдвяних свят ситуація із захворюванням на грип особливо загострилася. За офіційними даними, жертвами недуги вже стали щонайменше 60 осіб. На тимчасово окупованих територіях Донбасу через нестачу ліків померло більше 300 людей. З минулого тижня, щоб хоч якось стабілізувати ситуацію у столиці, навіть запровадили масковий режим. Аби одразу ліквідувати інфекцію, лікарі радять негайно звертатися за допомогою у медичні заклади та не гаяти часу на самолікування. Адже саме через невчасне звернення до лікаря і виникають ускладнення, які можуть призвести до летальних випадків, наголошують медики. Міністерство освіти України готує новий закон про освіту, згідно з яким навчання у школі триватиме 12 років. Буде, як і раніше, 4 роки початкової школи та 5 років базової. Але після 9 класу школярам потрібно буде здати ЗНО та вступити до професійного ліцею, коледжу або старшої школи, яка працюватиме за профільною системою. Саме старша школа і стане об'єктом реформи. Зараз у старших класах є 14 предметів на семестр. Один урок на тиждень – це неефективно. У профільній школі учні матимуть у семестрі 7-8 предметів. Частина з них обов'язкові – українська мова, іноземна. Частина за вибором учня. Вибиратимуть також рівень – загальний чи поглиблений. Павло Хобзей, заступник міністра освіти і науки. Освітяни впевнені, що профільне навчання у старших класах значно підвищить рівень шкільної освіти та дасть змогу нашим абітурієнтам безперешкодно вступати до європейських навчальних закладів. Батьки заявою залишились задоволені. Навіть коли я навчалася в школі, у нас були факультативи, то вже те було краще, ніж на уроках. Якщо це буде старші класи, то це дитині дасть можливість обрати для себе професію. Вона вже буде знати, чого вона хоче і чим займатися. Проте експерти кажуть, що реформа запрацює лише в разі, якщо її проводити комплексно, а не розпочинаючи зі старших класів. Починаючи з першого класу, нашої дитини в школяра вбивають бажання навчатися в школі, відбирають частину його здоров'я. І вже доходячи до старших класів, дитина не бажає навчатися. І щось проломити в старшій школі вже фактично неможливо. Тому цей момент має враховувати і бути реалістами, і розуміти, що якщо ми розпочнемо реформу лише зі старшої школи, то фактично реформа як така і не розпочнеться. Варто також і зважати на досвід зламу століть. Нагадаємо, 2001 року діти вже розпочинали вчитися за 12-річною системою. Але за 8 років освітяни вирішили від неї відмовитись. До реформи виявились морально неготовими, а дітей ніхто не питав. Саме ментальність і небажання будувати школи навколо інтересів дітей, за словами експерта, і є головною реформою, яку потрібно запровадити. Справа головна навіть не в коштах. Справа в розумінні, яку школу ми будуємо. Чи залишаємо ту стару пруську школу, модель? Що таке стара пруська модель? Коли дитина існує для школи, дитина як майбутній солдат, чиновник, якого готують для держави щось. Це одна модель. Чи ми будемо зовсім іншу модель, в якій дитина буде в центрі всього, учні буде в центрі всього? Поки ж у заявах міністерства фігурують лише технічні аспекти реформи. Розбивання старших класів на паралелі, переобладнання навчальних закладів, перерозподілення вчителів тощо. Саме ж запровадження нововведень планується на 2018 рік. Біля берегів Аляски стався потужний землетрус амплітудою 7,1 бала. Відомо, що епіцентр був на глибині майже 128 кілометрів. Про це звітують у геологічній службі Сполучених Штатів Америки. Після землетрусу відбулося ще більше 10 підземних поштовхів. Утім, інформації про постраждалих не надходило, так само, як і щодо руйнувань. Водночас експерти запевнили, загрози цунамі немає завдяки глибокому епіцентру землетрусу. Проте вібрації були добре відчутні у прилеглих районах природного явища.
У США назвали найкращі фільми року, що минув. За версією гільдії продюсерів Сполучених Штатів, найкращою картиною 2015-го стала «Гра на зниження». Одним з продюсерів стрічки був Бред Пітт, який також працював над картиною як актор. Фільм розповідає про фінансову кризу на ринку іпотеки у Сполучених Штатах 2007-2008 років. Крім цього, «Гра на зниження» здобула 5 номінацій на «Оскар». Що ж до мультфільмів, то найкращим за версією гільдії продюсерів стала анімація «Думками на виворіт». Таким чином, картина випередила «Доброго динозавра» та навіть «Міньйонів». А от серед серіалів перемогу здобула легендарна стрічка «Гра престолів». Відомий французький актор П'єр Рішар скасував гастролі до окупованого Росією українського півострова Крим. Зокрема, йдеться про спектаклі, які мали відбутися у Сімферополі та Севастополі. За словами організаторів гастролей, відвідати Крим через політичну та економічну ситуацію актор поки не має можливості. Нагадаємо, що італійський співак Александро Сафіно також вирішив скасувати два своїх концерти в окупованому Криму. У зоні антитерористичної операції продовжуються обстріли бандитами українських військових. Протягом дня усі випадки порушення режиму повної тиші зафіксовані на Донецькому напрямку. Проросійські незаконні збройні формування гатили із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по опорних пунктах неподалік від Новгородського та Зайцевого. Зі стрілецької зброї загарбники обстріляли позиції українських захисників в Опитному, Пісках та Луганському. Загалом із початку доби бойовики 10 разів порушили умови перемир'я. Під час воєнних дій жоден український військовослужбовець не загинув.